Злітну смугу аеропорту невдовзі ремонтуватимуть. Завершити планують за півтора місяця, щоб аеропорт зміг обслуговувати авіарейси, повідомив новий мер Чернівців. А відтак мають намір передати смугу литовища в державну власність. Для того, щоб за рахунок державних програм розвитку аеропортів можна було отримувати технічну допомогу. Щодо нового керівника Калинівського ринку, наразі проходять консультації з підприємцями, каже Олексій Каспрук. Тим часом на найближчій сесії має затвердити склад спостережної комісії, до якої увійдуть представники підприємців, депутатів та міського голови. Фактичне завдання цієї спостережної ради буде постійний моніторинг оперативної діяльності підприємства для того, щоб не допускати навіть не якихось там службових злочинів чи ще чогось, а просто недбалого і неефективного використання коштів громади. Прокоментували у ратуші приєднання комунального підприємства «Містобуд» до Калинівського ринку. Відтепер працівники та техніка «Містобуду» наводитимуть лад на ринку. Ми оптимізуємо сітку комунальних підприємств, тобто ті, хто працюють, вони залишаються. За рахунок цього об'єднання зменшується кількість адміністрації. Виводити Чернівці-водоканал зі скрутного становища збираються завдяки контролю за обліком води. Щоб моніторити ситуацію і перспективу усіх комунальних підприємств Чернівців, в міській раді наразі створюють спеціальну робочу групу, до складу якої увійдуть експерти та депутати. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.